17 година, час новин на АТR. Ви дивитеся «Заман». 21 лютого, 1455 день анексії Криму. Студія Скандер Мамедов. Вести переговори по Криму Петро Порошенко як народний депутат отримав доручення 27 лютого 2014-го. Про це заявив у суді у справі держзради президента-втікача Віктора Януковича. Порошенко свідчив з будівлі адміністрації президента через скайп-зв'язок. Щойно отримавши доручення, Порошенко вирушив на півострів. І хоча тоді він отримав інформацію, що Сімферополь вже блокований, однак від поїздки не відмовився. Невідомі люди у камуфляжі заповнили півострів. Я особисто бачив військовослужбовців в зеленій формі. Це були військовослужбовці Збройних сил Російської Федерації, як зі складу Чорноморського флоту, так і з регулярних сил, які були перекинуті в ці дні, починаючи з 20 лютого, на територію України, в Автономну Республіку Крим, через відповідні аеропорти і порти України. Без згоди української держави, без відповідних процедур, що може кваліфікуватися як агресія і незаконна анексія. Перед Петром Порошенком у суді свідчив постійний представник України в ООН Володимир Єльченко. Він заявив, на початку анексії Криму Росія перекинула на півострів 10 тисяч своїх військових. Також він розповів, що 3 березня 2014-го на засіданні Радбез ООН головною метою Росії було виправдати анексію Криму. Для цього російська сторона показала горезвісний лист Януковича до президента Росії Володимира Путіна з проханням ввести війська в Україну. Відбувалася дислокація додаткових сил російських з території Росії на територію Криму. Я думаю, що вже на той час їх там було щонайменше додаткових 1010. Ще були військові транспорти, військові морські транспорти із Новоросійська, які також висаджували певні додаткові військові сили на територію Криму. Поки президент дистанційно свідчив у суді проти Януковича, під його адміністрацією тривав пікет. Родичі бранців Кремля організували акцію «Чекаємо зустрічі з президентом». Вони хочуть з'ясувати, чи планується включення їхніх рідних у списки на обмін. До пікетувальників вийшла перший віце-спікер парламенту України Ірина Геращенко і нагадала, що Порошенко напередодні телефоном говорив з канцлеркою Німеччини щодо звільнення заручників. Українська сторона готова, безумовно, до того, дати тих росіян, які утримуються за злочини перед державою Україна в українських тюрмах, задля звільнення наших заручників. Інше питання, що, на жаль, Російська Федерація це заблокована, і остання така передача наших політв'язнів відбулася в далекому червні 2016 року. І ми можемо призначити найдосвідченішого дипломата, найкращого переговорника, але очевидно, що питання все одно буде вирішувати тільки Путін. Україна домагатиметься звільнення всіх без винятку бранців Кремля, у тому числі в Криму. Про це міністр закордонних справ України Павло Клімкін заявив на спільній прес-конференції з главою МЗС Данії Андерсом Самуельсом. Міністр додав, що це стосується не тільки питання звільнення українського журналіста Романа Сущенка, а й решти політв'язнів. Клімкін зазначив, питання звільнення бранців Кремля піднімав на переговорах з міністром закордонних справ Франції на ЄС. Намагаємось працювати по всіх можливих каналах. Це стосується всіх наших політв'язнів, причому і тих, які знаходяться на території Росії, але також і тих, які знаходяться на території окупованого Криму. І Росія намагається маніпулювати з нашими партнерами, вона висуває аргумент, а ті, що з Криму, вони начебто російські громадяни. І саме це вони намагаються подавати як те, що це не питання обговорення з нами. Але це їм не вдасться.
Ми продовжуємо наш спецпроект «Хроніки окупації». Отже, 21 лютого 2014-го. Триває другий день спланованої анексії Криму Росією. У Сімферополі кримські депутати не домовилися про відкриття позачергової сесії парламенту Автономної Республіки Крим. Під стінами Верховної Ради Криму відбулися мітинги проукраїнських та проросійських сил. А не журналістів АТР скоїли напад тітушки. Що ще було 21 лютого, 4 роки тому у Криму? Далі, без коментарів. Это Бандера, под которым воевал Бандера. Он воевал под этим флагом. Вот, и вот он пропагандирует это. А что стало? Аккуратненько, пресса! И Константинов, и Донич, и Иоффе уверяют на полном серьезе и клянутся тем, что ни у кого даже не было намерений, даже мыслей о том, чтобы где-то каким-то образом подумать о том, что Крым может быть отторгнут от Украины и тем более присоединен к России. Смотри, я считаю до трех. Раз, два, три. Один из них нанес несколько ударов в лицо. После того, как я упал, мне стали как избивать ногами. Судове засідання у так званій справі 26 лютого над Мустафою Деграменджі Аліасановим завершилося. Сьогодні прокурор мав надати суду нові документи, втім почав перераховувати старі, які вже досліджувалися судом. Наступне засідання призначили на 27 лютого. На ньому окупаційний суд планує завершити дослідження заявлених прокурором документів. Люди, які прийшли підтримати фігурантів справи під судом, долучилися до акції «Кримський марафон». Окупанти звинувачують Деграменджі та Асанова в участі у заворушеннях 26 лютого 2014-го біля Верховної Ради Автономної Республіки Крим. Тоді понад 10 тисяч кримських татар вийшли на мітинг, аби підтримати територіальну цілісність України. Зараз Асанов і Деграменджі перебувають під домашнім арештом. Прокурор вирішив оголошати нові доказательства. Я це зв'язую з тим, що приобщений матеріал діла приговор в отношении Артема Чугоза, який вступив в законну силу, і, видно, прокуратура вирішила оттуда переписати частину доказательств, либо суду не хватает тех доказательств для того, чтобы оттуда вот с этого приговора переписать. Поэтому они очень много документов решили на сегодняшнем заседании оглашать. Сегодня после обвинения по новой начало нарушение нормы УПК говорить о тех обстоятельствах, которые уже были изучены нами, и в этом просто не было необходимости. Підконтрольний Кремлю Верховний суд відхилив чергові три апеляційні скарги учасників донечних пікетів. Штрафи у 10 тисяч рублів щодо Сімара Якубова, Лінура Сейтмеметова і сервера Сейт Ібрамова залишили у силі. Окупаційні судді відхилили усі клопотання захисту. Торік, 14 жовтня, у різних містах Криму відбулися понад сотню одиночних пікетів. Тоді кримські татари вимагали зупинити цькування їхніх співвітчизників. Окупанти кваліфікували одиночні протести як масовий мітинг і оштрафували понад 80 учасників на загальну суму понад мільйон рублів. Окупанти засудили Феру Абдулаєву, дружину фігуранта Сімферопольської справи про так званий тероризм, Узаїра Абдулаєва на 500 рублів штрафу. Це близько 250 гривень. Її визнали винною непокорі судовим приставам, а на так зване засідання усі охочі потрапити не змогли через тісне приміщення. У суді Фера Абдулаєва винною себе не визнала. Торік 8 грудня під час засідання у справі її чоловіка вона начебто намагалася потрапити на суд. Її не впустили, затримали і склали адмінпротокол. На початку лютого так званий суд жінку виправдав. Її визнали невинною. Пізніше окупаційний пристав оскаржив виправдальний вирок.
День рідної мови відзначають сьогодні по всьому світі. В Україні його святкують вже 16-й рік. Все почалося з прийняття закону про відзначення Дня рідної мови у 2002-му. В Україні мешкає більше 18 національностей. За останніми даними, кримські татари – четверта за численністю національність нашої країни. Сьогодні день рідної мови. Мене звати Еліна Кальоглу. Ми граємо, спілкуємося і пізнаємо світ. Бінім Адим Еліна Кальоглу. Біз ойнерис лошадерис хім біняї. Єо. Як треба підтримати на цьому рівні розвитку нашої батьківщини, нашої країни, нашої держави, займатися і як підтримати, займатися підтримкою мов національних спільнот. Це всі новини на цю годину. До Всесвітнього дня рідної мови телеканал ТР розпочав марафон Наталі Ватантолі «Мова матері, мова батьківщини». Він триває і триватиме до 21 години. Гості нашого ефіру – філологи, журналісти, музиканти та кримсько-татарська молодь. Серед учасників будуть гості з Криму. Залишайтеся з нами.